Але зараз, мені здається, на Сході процеси швидше відбуваються, ніж тут, бо там реальна загроза. І там поділ буде чіткий. Або це будуть наші вороги на століття, які підуть туди, або будуть наші... Вони ж не підуть туди, от чому проблема? Ну, вони, я маю на увазі в екзистенційному плані, вони не географічно підуть туди. Вони, ми ж відразу можна ідентифікувати 2-3 питання, ти розумієш, чим людина дихає. Байдуже, якою мовою розмовляє, та... Вийдуть москалі з... Зідусіль, і що? Але там діти повристали, які вже... Я не кажу про окуповані з 2014-го. Це велика проблема. Це... Маємо зараз працювати з тими регіонами, які ще не окуповані. І, ну, і головне, що треба ламати, от я теж намагаюся про це казати, от є нав'язана знов-таки Росією цей поділ України на Схід і Захід. Я кажу, зачекайте, нема поділу на Схід і Захід. По-перше, є єдина Україна, по-друге, ми всі дуже різні. Ми відрізняємося тут також, бо Волинь від Галичини вже відрізняється, а Київщина від Житомирщини, навіть і від Чернігівщини, і від Черкащини. Та, і мова відрізняється, вимова відрізняється. І що, мова, якою говорять на Черкащині, то не українська, або на Черкащині скажуть, що на Галичині, то не українська. Бо там на Черкащині, на Полтавщині більш українська. Більш українська, тому тут багато полонізмів. Та? Тому припиніть іншувати одне одного. Там в нас є конкретний ворог, у нас ясно, хто ворог, звідки він прийшов, а тут ми всі різні, але в тому, що ми різні, в тому наша сила. Ну, так. Бо ми приймаємо інше, а вони ні. Вони хочуть це гомонізувати в своїй імперії блядській. Але що тут навіть гуцули з бойками чи з галичанами? То різницю мають, розумієш? І то вже ж дикі гуцули, це не звідти говорять, це галичани говорять на гуцулі дикі гуцули, розумієш? Ну вже в ефірі. Зловили останню фразу про дикого гуцула чи ні, не знаю. Якщо прийшла, то вона йде, або чи ні. Дай Боже всім, це як завжди йод, як завжди він вагабунду. Як завжди він за підтримки адвокатського групування «Моріс Груп». І сьогодні я розмовляю з Вахтангом Кибуладзе, який, на мою думку, належить, на мою персональну думку, належить до основних, найцікавіших сучасних філософів українських. Він є професором Українського національного університету, він є професором Києво-Могилянської академії, він публіцист, він доктор філософських наук, він перекладач. Вахтанг Кибуладзе. Привіт, Вахтанг. Вітаю, дорогі. Радий, що нарешті ми з тобою можемо поговорити от так от. Тому що я думаю, що все, що сьогодні поговоримо, те, що ви скажете, було дуже цінно. Я б вартував вас їх послухати і навіть перекласити. Перше питання, яке банальне, абсолютно вже стало, я розумію, що це, мабуть, у всіх інтерв'ю всіх питають, але оскільки випускають такий так званий воєнний йод, то в мене є два основні питання, які є. Перше питання і останнє питання. І перше питання завжди всіх питаю, хоч воно банальне, 24 числа. Як ти зреагував? Тобто твій стан, що ти подумав у цей час? Тут в мене готова відповідь є на це питання, бо знаєш, в психології це фаза шоку і фаза несприйняття будь-якої кризи, а війна – це найжахливіша криза, яка можлива в нашому житті, мабуть. Ну, в мене ані стану шоку, ані стану несприйняття не було, бо я на це чекав. Може, я не чекав саме це, як і всі ми, може, я не чекав, що вони опиняться відразу біля Києва, мого рідного міста, де я народився і виріс. Але це те, що це станеться рано чи пізно, я розумів ще, ну, з 2004-2005 року. Зрештою, після нашого першого Майдану це стало очевидним, що ця імперія нас не відпустить, і що буде війна в тому чи тому форматі. Вона, зрештою, розпочалася гаряче 2014-го, а цього року це просто чергова фаза, жахлива. Сподіваюся, остаточно, скільки вона протриває, не знаю. Тому перша реакція – це, ну, от так, тепер ми живемо в такій реальності, і що робити? От на це питання постійно відповідаєш кожного дня. Тобто, тому шоку не було, несприйняття не було, але було розуміння, що ми перейшли в дуже важку і тривалу фазу нашої історії і вирішальну фазу нашої історії. Я тебе спитаю зараз по ходу, зараз не виникло таке питання.
скажи, ну це, мабуть, добре, що все-таки нарешті це сталося, що цей черв'як прорвався. Бо він рано чи пізно він все-таки прорвався. Ну, важко сказати про війну, що це добре, так? Ну, окей, коли стільки там. Знаєш, як в той приказці, чи маю мушу, та, чи хочу мушу, та, отак і тут. Тобто від нас не залежало. Та, і я ж кажу, ну, це природа і будь-яких імперій, а надто таких деградованих імперій, як російська. Єдине, що ми маємо розуміти, от Варне де Тойнбі, великого історика 20-го століття, є така думка дуже слушна, як на мене, що це лише ілюзія, що експансія імперська – це прояв сили. Зрештою, якщо подивитися в таких великих історичних масштабах, то будь-яка імперська експансія завершувалася розпадом імперії. Так, це от коли імперія не може втримувати імперське ядро і стримувати ті території, які вже захопила, вона починає за рахунок от цих зовнішніх нових захоплень начебто себе легітимувати, начебто продовжувати своє мерзенне життя, але ні. Так? Інша річ, що це життя імперії довше за життя людей. Скільки це триватиме, оце проблема, так? Тому що наше життя не вічне і дай Боже нам побачити остаточний розвал цієї імперії, але згадай, чи очікували ми 91-го року, що Совєтський Союз розвалиться так швидко, за кілька місяців. Ну, на моє життя вже одного щастя вистачить, що Совєтський Союз розпався. Якщо ще буде друге щастя, що Російська імперія остаточно розвалиться, ну, я вважаю, що більшого щастя не міг би чекати в своєму житті. Ну, а вибачте, я перебив чи не зараз? Ні. Але, от ми, наприклад, не імперська нація, це ж так і є, правда? Абсолютно. Так очевидно. Є. Очевидно. Оце імперськість росіян, це азійська штука, коли вони тут побули, далі за собою лишаються, все розвалено, далі наступає територія, вони розширяються тільки тому, що їм тут вже нема що робити. Чи це пов'язано все-таки з тим, що це північний народ, і він маскулінний народ, який знову ж таки налаштований на завоювання. Для мене то, мабуть, це зараз показало, що Україна не жіноча нація, а все-таки чоловіча, показало ці війні, умовно кажучи. Да? От. То це все-таки азійство, чи це північ впливає на цю історію? Ну, я б не використовував такі однозначні протиставлення, як там північ, південь, схід, захід, жіноче, чоловіче. Радше, от якщо говорити про Росію, тут яка проблема? Насправді, от скажу дивну річ, може, насправді Росії немає. Росії як політичної нації, а в сьогоднішньому світі, от це Ярослав Грицак говорить про те, я з ним абсолютно погоджуюся. От дивіться, чому той орган, який керує світом, дуже погано керує, невдало. Але принаймні іншого у нас немає. Називається Організація Об'єднаних Націй. Не Організація Об'єднаних Імперій, не Організація Об'єднаних Королівств, не Організація Об'єднаних Автократій, не Організація Об'єднаних Народів чи Етносів, а Організація Об'єднаних Націй. Чому? Тому що в сучасному світі найпотужніший інструмент об'єднання людей – це є політична нація. І от велике питання. Чи є така політична нація, як росіяни? Чи є російська політична нація? Як, на мою думку, ні. І не існує. Чому? Тому що росіяни перестрибнули в своєму розвитку від такого домодерного стану, коли націй ще не було, відразу до стану імперії. І вони не мислять себе інакше, аніж імперію. І тому це органічний для них прояв триматися за свою імперію навіть через величезні жертви, через війни, через катастрофи, тому що інакше їх немає. Тому що політичної нації немає. І от це такі прекраснодушні очікування з боку наших колег там з європейських країн, де є політичні нації. Є політична нація німецька, італійська, іспанська, британська, французька тощо. А от вони оцінюють Росію теж в термінах політичної нації, а там цієї нації немає. Там є зграя злочинців, і байдуже це Путін, Брежнєв, Ленін, Микола ІІ чи Петро І. І є населення.
дуже різне, не обов'язково російське, не обов'язково російськомовне. І це типова імперська структура. На горі зграє злочинців, яка користується населенням як ресурсом, і тому єдине, що об'єднує цю величезну кількість людей, це ідея імперії. Що жахливого відбулося зараз за Путіна, що така структура, вона вже дійшла свого екстремуму, і саме населення Росії почало до себе ставитися як до ресурсу. Тобто вони сприймають себе як ресурс держави. Навіть власне тіло. Mm-hmm. От, що таке власне тіло для умовного російського не за етносом, а солдати, які приходять вбивати нас в Україну? Це те, що можна продати. Я продаю своє тіло за що? За те, що я можу щось тут пограбувати, когось зґвалтувати, щось привезти додому, ну, отримати статус героя, може, а може ні. Тобто, за що вони воюють? Вони що, за що? Там от предмету, що вони боронять, немає як такого. І вони самі перетворюються на ресурс і вже самі себе сприймають як ресурс, тому ми маємо до діла з абсолютно дегуманізованим населенням. Mm-hmm. Це не можна назвати народом, це не можна назвати політичною нацією, це знов-таки замикається коло, це зграя злочинців, умовний Кремль, який намагається керувати величезним дегуманізованим населенням. Але от що, і тому я б не казав, що це Азія чи Північ, оце такий діагноз. Mm-hmm. І що це з цим робити, не знаю. Це дуже важливе і дуже важке питання. Це існує тотально на підсвідомо всіх рівні, чи це існує на якихось культуральних рівнях, на то, що їм впарюють і так далі. От, що, на всіх? На всіх. На всіх. І тут знов-таки от я супротивник такого поділу, дуже гуманного, начебто на перший погляд, мовляв, є там культура, та, яка об'єднує людей, і є там політика, економіка, військові справи, геополітика, географія, яка людей роз'єднує. Ні, якщо дивитися на Росію, то от, на думку спадає, я часто повторюю цю формулу Едварда Саїда, culture – the field of struggle, культура – це поле боротьби. Угу. І російська культура, я в лапки це взяв, вона є зброєю, вона є елементом цієї імперської от, свідомості, імперського наративу. І, в принципі, ці ксенофобські, а почасти антилюдини наративи, які сьогодні так вправно використовує Путін і його зграя, вони формувалися від Пушкіна через всю класичну російську літературу і мистецтво аж до кінця 20-го, початку 21-го століття. Тому там все збочене. І там токсично все. І насамперед культура. Окей, а як тобі такий висновок, що цей народ не має права взагалі тоді, ну, от, навіть не народ, от, ця от територія, яка населена, от, умовно, коротше, то, про що ми говоримо, ми навіть не знаю, як її назвати, не мають права на планеті, на життя якесь і так далі? Ну, не нам це вирішувати, ми ж не боги. Так? Ну. Просто треба усвідомити, що нема народу, нема нації, і може навпаки руйнація Російської імперії і російської державності в тому форматі, в якому вона існує зараз, це порятунок і для тих народів, множині, які там живуть. І їм ще доведеться пройти той шлях формування політичних націй в множині. Що це будуть за нації? Може, там і виникне політична нація, яка назве себе російською, яка використовуватиме російську мову, якісь наративи вони зможуть використовувати. Може, це станеться, може ні. Але це, знов-таки, це ж не наш клопіт. Наша задача от сьогодні боронити себе від них. А хто вони? Це дуже аморфне якесь утворення. І який шлях вони мають пройти, щоб стати цивілізованими сучасними людьми? Я не знаю. Це знов-таки, це не наше завдання. Українці – політична нація. Коли українці стали політичною нацією? Після першого Майдану, чи вони були завжди? І, чи зараз, під час війни? Важко сказати, бо ми всередині історії. Чи ми є політична нація, так? Ну, от мені здається, що сьогодні вже є. Сьогодні вже є таке усвідомлення в явної більшості представників нашої політичної нації, що ми є якась єдність, саме політична єдність, так? Що не зумовлено нашим етнічним походженням, навіть мовою, попри те, що мова дуже важливий інструмент.
так, от в творення саме політичної нації. Ну, в ставленні до нації я конструктивіст, і я тут прихильник поглядів Бенедикта Андерсена, от навіть назва його книжки «Уявлені спільноти», «Imagine Communities», свідчить про те, що взагалі всі спільноти людські, вони уявлені, а надто нації. Чому? Тому що, ну, от простий аргумент. Андерсен пише, ну я ж ніколи не можу познайомитися з усіма представниками власної нації. Mm-hmm. Але все одно я знаю, що я є частиною оцієї уявленої спільноти. Да? Тому він говорить, що nations are narrations, нації – це нарації. Mm-hmm. Нації – це оповідки про історію mm-hmm. спільну, про спільну культуру, про спільну політичну культуру, про спільне мистецтво тощо. І отут, до речі, мова стає дуже важливою. Тому що не байдуже, якою мовою і як ми розповідаємо про себе. Скажімо так, не байдуже, якою мовою ми фантазуємо власну політичну ідентичність. І тому українська мова дуже важлива для нашого спільного фантазування, для того, щоб ми уявили нарешті себе як от націю, як цю уявлену спільноту. Тобто ми нарешті стали, нарешті, під час цієї війни, ми стали тим, ким ми є, ми усвідомили, можна так сказати, взагалі? Стаємо. Стаємо. От, дуже для мене була важлива, от, до нашої розмови, ти питав, а чого я тут нагодився взагалі на Франківщині. Ми були ж в рамках проєкту «Пен-клубу», ми їздили по невеличких містечках, Роготин, Калуш, і з Мар'яною Савкою, і Марія Тетеренко модерувала ці дискусії. І от, одне з головних питань, скажімо, в Калуші було питання, а що робити з тими переселенцями зі Сходу, які зараз сюди приїхали. І я розумію, що часто-густо ці стосунки вкрай некомфортні, причому і для них, і для місцевих. Але найголовніше, що тут, що треба усвідомити і тим, хто приїхав сюди, і ті, хто прийняли цих людей, що зрештою ми ж представники одної нації. Що це такі самі українці, як ми, попри те, що інколи вони не говорять вільно українською, попри те, що в них ще є залишки якихось там совєтських наративів, які присутні і тут. Але все одно от це спільне горе, спільний ворог. І мабуть, навіть мешканці Сходу більшою мірою усвідомили, якою загрозою направду є Росія, попри їхню російськомовність, попри те, що вони там жили в якомусь удаваному цьому просторі постсовєтському, mm-hmm. він теж удаваний, уявлений простір. Mm-hmm. Але вони більшою мірою сьогодні можуть стати громадянами України. Та? І місія людей, які тут приймають цих біженців, цих переселенців, от об'єднатися з ними, інтегрувати їх. Та? І це великий шанс. Це, з одного боку, велика небезпека, це велика загроза, це те, що може нас фізично просто знищити. Але з іншого боку, це великий шанс насправді утворити, от змішатися, перемішатися. І от знов таки повертаючись, що цей поділ на схід і захід, він знов нав'язаний нам Російською імперією. Що, мовляв, є Західна Україна, яка була частиною. А звідкіля виникає? Це теж імперський проєкт. Мовляв, є Західна Україна, яка була частиною Австро-Угорщини, і є Східна імперія, Східна Українська Україна, яка була частиною Російської імперії. І все, в Україні більше нічого нема. Це брехня. Тому що Україна дуже різна. Ми відрізняємося одне від одного. Ми, навіть говорячи українською, говоримо різними говірками, використовуємо різний вокабуляр, по-різному інтонуємо. Да? Але ми все одно відчуваємо себе частиною цієї української політичної нації. І ми не є частиною Австро-Угорщини або частиною Російської імперії. Ми є сучасною політичною нацією. Оце усвідомлення, воно дуже важливе. І якщо воно приходить через війну, ну, на жаль, от війна наш такий лікар. Такий психотерапевт, який вчить нас жити з нашими проблемами. Це жахливий, трагічний, болісний досвід, але, на жаль, так от історично сталося, що нам довелося і доводиться це переживати. Квиток майбутнє і в рай дуже дорого коштує, велику кров, та це так, так і є. Життя в часи війни – це якийсь особливий досвід для філософа? Абсолютно. От я кілька днів тому давав інтерв'ю німецькому такому сайту NTV, що цікаво, що вони звернулися до мене на початку війни, у березні. Потім була пауза, і їм, мабуть, цікаво було динаміку якусь відчути. І знов той самий журналіст до мене звернувся і спитав от майже те, що ти питаєш. Війна. Та, що це за досвід такий?
Ну, я відповів відразу, що війна – це жахливий досвід. Війна для мене, як для людини, яка ненавидить війну і не хотіла б жити в часи війни, це досвід жахливий. Але знов-таки, ну, зріла людина не має тікати від світу, а має прийняти те, що є, і зрозуміти, який конструктив можливий. Ну і що насамперед війна, який жахливий подарунок війни? Усвідомлення того, що зрештою оце і є насправжня проблема. Що всі інші проблеми, ну, всі погоджуються з тим, що от ми, коли почалася війна, оця гаряча фаза війни, коли війна зачепила всіх нас, то виявилося, що всі інші проблеми на тлі цього, зрештою, це і не проблема. Що їх можна якось розв'язати або принаймні з ними жити. Тому в мене виникла така провокаційна і доволі зла метафора, що війна – це найкращий психотерапевт. Бо ж яке завдання психотерапевта? Навчити людину жити з її проблемами. Угу. Тому що якщо ти приходиш до психотерапевта, кажеш, в мене от є такі проблеми, психотерапевт намагається тобі допомогти розв'язати ці проблеми, це не психотерапевт, це шарлатан. Справжня психотерапія вчить людину жити з її проблемами. І якось перетворювати ці вади, ці проблеми на власні переваги, перемоги і звитяги. Так само війна. Війна змушує нас переглянути всі наші життєві практики і зрозуміти, що наші комунікативні, професійні, кар'єрні, родинні проблеми на тлі оцього жаху, зрештою, це те, з чим можна жити. Це не означає, що вони не проблеми, але з цим можна жити. Оце такий урок війни, з одного боку. А з іншого боку, от, знов-таки, я не втомлююся повторювати, що одна з головних задач наша, ну, насамперед, інтелектуалів, письменників, журналістів, митців, ну, те, що я називаю, зшивати Україну, так? Тобто, от, створювати таку єдність, да, нашу. І от війна, хоч би як це дико і дивно звучало, вона нас цьому вчить. От я скажу таку річ, і, мабуть, от всі погодяться з тим, що от я от кожного ранку прокидаюся, що починається ранок, читаємо новини, читаємо про що, насамперед, що там на фронті, що там, де відбувається. І раптом ті містечка на сході України стають дуже близькими, та? Які ніколи в моїй от екзистенційній топографії не були присутні. та? А тепер це моє. Там гинуть люди, мої люди. Інколи, на жаль, близькі або близькі близьких, за те, що для нас цінне, за свободу, за гідність, за ці цінності, за які ми на Майдан виходили. А інколи це вплітається навіть в родинні історії. От я пригадую, як мене заскочило ще тоді, 2014 року, коли, пам'ятаєш, раптом така звістка, що там якісь запеклі бої точаться навколо містечка Чермалик. І раптом усвідомлюю, що Чермалик – це прізвище моєї прабабки. Ну, вона Чермалих була, тому що вона грекиня з Приазов'я. І раптом це віддалене містечко, про існування якого я навіть зеленого уявлення не мав, стає дуже близьким. Воно опиняється в сусідній кімнаті, тому що отут жила моя прабабка з цим прізвищем дівочим, а виявляється, таке саме ім'я має містечко, яке, боюся, зараз під окупацією ще й перебуває. І оці далекі містечка, далекі території, які за тисячу кілометрів, може, від нас віддалені, стають дуже близькими. І от війна так вчить нас зшивати Україну. Досвід того, що люди приїздять сюди, та, зі Сходу. Досвід того, що люди з Галичини, з Волині, з Київщини йдуть воювати і гинуть на Сході. І там починають сприймати це як власну землю. За той же Чермалик, умовно так, кажучи. Так, за той же Чермалик, так. І ми, читаючи новини, наближуємо для себе, ця оптика змінюється. Те, що було дуже далеким, стає дуже близьким. Так? І це жахливий досвід, це драматичний досвід, трагічний досвід. Але от так народжується відчуття єдності, відчуття спільності. Отак працює суспільна уява. Так? І так ми уявляємо собі політичну націю, яку називаємо Україна. Ну, це те, що я і мав на увазі, коли спочатку казав, що слава Богу, що Чиряк це зірвався, бо це би тягнулося, воно би сюди нічого не мінялося, зараз все проявилося як на фотографії, все. І це от, і, знаєш, слово вживу, віддуплило всіх нарешті потихоньку, віддупляє, не знаю.
Українці, європейці переважно сприймають цю війну як абсолютний абсурд. Тобто не кладеться в голові, ми не бачимо сенсу цієї війни, не розуміємо, для чого її було починати. Ну, тобто ми не дивимося їхнім поглядом русських. Да. І з нашої оптики, як кажуть росіяни, це такі абсолютно ірраціональні істоти, втілення абсолютного зла. Тобто, цьому ми не можемо це пояснити, про те, що ми говорили. Але так чи інакше ми якось повинні знайти сенс цієї війни в цьому абсурді. Який ти знайшов? Я не вважаю, що росіяни і Путін вчиняють нераціонально. Мені здається, що вони вчиняють вкрай раціонально. Якщо повернутися для себе, так. Якщо повернутися до початку нашої з тобою розмови і зрозуміти, що Росія ніколи не була, не є і не знаю, чи стане політичною нацією, а є такою недоімперією, то абсолютно зрозуміло, що єдине, за що вони тримаються, що їх тримає вкупі, це те, що дозволяє їм тримати, скажімо, ну от кейс бурятів умовний, так? Угу. Він постійно ми повертаємося, що чомусь буряти приходять вбивати українців. От, ну, бурятам до українців. Ну так. Чому вони тут? Друга віра тисячі кілометрів від нас але взагалі. Вони тут не як буряти. От це дуже важливо. Вони тут як росіяни, ба більше, вони є ресурсом російського центру імперського. Вони знелюдені, вони дегуманізовані, вони перетворені Москвою, Кремлем і російським центром на інструмент панування, на інструмент поширення оцієї імперськості. І тому це вкрай логічно те, що робить Путін. Тому що ми, Україна, нарешті вислизала остаточно з впливу імперського центру, і вони ризикували втратити назавжди цю територію. Їм же ж не потрібні землі, не потрібні люди, та? Їм потрібні території. Та те, як вони воюють, те, що вони випалюють просто, знищують там міста, куди заходять, це свідчить про те, що не про людей йдеться, не про культуру йдеться, навіть не про мову російську йдеться. Йдеться просто про територію, де будуть стояти російські війська. Оце найважливіше. Тому це доволі логічний наслідок імперської політики, і те, що робить Путін, для мене не є абсурдом. От в логіці цієї імперської логіки і логіці воно вкрай послідовно і очікувано. Тому я і казав, що для мене це не було якимось таким шоком. Як же так? Як же це могло статися? Воно логічно до цього йшло. Ба більше, а що Росія інакше колись існувала? Вона завжди існувала в цьому модусі. Відтоді, як створилася, вона завжди існувала в модусі загарбницьких воєн. І здебільшого неуспішних. Вони практично всі програвали. Були, да? та. От. І тому ресентимент, тому от це заздрість до успішних імперій. Ви більше бачите, що сталося з успішними імперіями. Успішні імперії були успішними імперіями, а потім вони втратили свої колонії доволі болісно і перетворилися на дуже успішні політичні нації. Подивіться, що таке сьогодні Британія. Угу. Це ж одна з найбільших імперій в світі. Або Іспанія. Іспанія взагалі не була найбільшою імперією в світі. Але сьогодні це доволі комфортні держави зі своїми проблемами внутрішніми. Там Брексіт, шотландці з британцями, валійці, ірландці, в Іспанії Каталонія, ясно. Mm-hmm. Там є проблеми, там вони намагаються це якось розв'язувати. Але якщо в такому історичному масштабі подивитися, це доволі успішні політичні нації. Тобто вони на віки доросліші за Росію. Вони не є інфантильними, вони пережили власну імперськість і вони перейшли в сучасний стан сучасних політичних націй і рухаються далі. Наприклад, до об'єднання в Європейський Союз, що це треба, щоб там 100 років пройшло, щоб ми зрозуміли, що це за політичне утворення. А Росія застрягла от в стані не до нації і не до імперії. І тому от постійна експансія назовні. Це розуміння Росії, що вона застрягла? Ну, я не знаю, це ж не до мене питання. Це питання до їхніх політиків і інтелектуалів. Мені здається, що ні, що вони все одно, от вони мислять себе в термінах цієї величі імперської. І байдуже, це Путін, чи Навальний, чи хтось з російських лібералів, вони все одно інакше себе не мислять. І це логічно, це не тому, що вони погані, окей.
Але вони не можуть бути добрими, тому що інакше вони мають сказати, що нас не має бути в цьому світі. От в чому проблема. І це те, що не розуміють наші західні колеги і партнери, тому що вони знов-таки сприймають Росію як сучасну політичну націю, як державу, яка є от, це політичне ядро, і є якісь погані там Путін там, чи хтось інший. Ні, Путін, я завжди повторюю, Путін – це не демон, який закинутий в Росії з космоса. Це органічне породження російської політики, російської історії, російської культури, аватар, літератури, Пушкіна. Mm-hmm. Та, от прекрасна стаття Володі Єрмоленка вийшла «Foreign Policy» «From Pushkin to Putin». Та, від Пушкіна до Путіна. Це логічний шлях. Тут немає нічого алогічного, абсурдного. Якщо вивчати історію Росії, історію російської літератури, російської релігії, російської філософії, то це все доволі послідовне і очікувано. Ну, а як же тоді, дивіться, ми з тобою зараз говоримо, ти це все прекрасно розумієш, я, допустим, я з тобою згоден, а як же так звані сінтенки там по всьому світу, аналітики, які, ти кажеш, Захід не розуміє, Захід сприймає їх, що це така країна, просто от її впала клема і все, а не то, кажеш ти, що це не до і ще інфальтивно не прийшли цей період. А хто ж тоді аналітики і де вони є, щоб це все от? Ми, по-перше, ми ж з тобою розмовляємо на цю тему, чи ні? По-друге, знов-таки, в Західі це теж не знов-таки якась гомогенність. Угу. Це ж велика кількість абсолютно різних країн, да, зі своїми історіями, зі своїми травмами, зі своїми проблемами. І от, ну, простий приклад. Німецький політик, соціальний діяч, інтелектуал, великий друг України Ральф Фюкс, от, який один з творців разом з дружиною, з Марілою Збек, вони створили Центр ліберальної модерності в Берліні, це наші партнери. Вони, до речі, приїздили в Київ ще на перші дні вторгнення, коли були бомбардування, ми їх там возили, показували от, наслідки цього. Тобто вони реально знають, що тут відбувається. І от нещодавно, знов-таки згадувано, що Володя Єрмоленко брав в них інтерв'ю англійською, а я був присутній. І от Ральф говорить дуже таку цікаву річ. Знов-таки, весь Захід цивілізований об'єднує наратив щодо Другої світової війни, який позначається слоганом «Never again», та? «Ніколи знову». І ми теж поділяємо це. І цим ми відрізняємося від росіян, які кажуть, можемо повторити. Але Ральф задає інше питання. Він каже, а от що означає «never again» для німців? І він відповідає, для німців «never again» означає «never again the war with Russia». Ніколи знов війна з Росією. With Russia or with the world? Ні-ні-ні, з Росією. Насамперед, тому що німці дотепер сприймають росіян як головних переможців нацизму, так, як головного ворога в Другій світовій війні. І є провина, є відчуття провини перед росіянами, хоча знов-таки ми починаємо їм пояснювати, що це не росіяни перемогли німців, що це був Совєтський Союз, що там ще питання, скільки там українців загинуло, скільки росіян, що це саме за дуже влучним і трагічним висловом Тимоті Снайдера, це наші землі, криваві землі, тому що тут всі ці злочини відбувалися. Але ні, от існує в німецькій свідомості історичній от такий мем, та? От росіяни переможці нацизму, американці, французи також, окей, британці, але насамперед росіяни. І ніколи знов, це ніколи знов війна з росіянами. По-другому для них звучить, чим цей, так. Тому що це ніколи знов геноцид, не ніколи знов там знищення великої кількості людей, території, міст, культурної спадщини тощо, а насамперед ніколи знов війна з Росією. І тоді стає зрозуміло, наприклад, чому для Шольца був і для еліт німецьких, не лише для ездеків, а також для інших партій, оця червона лінія була постачання важкої зброї для України. Бо як же так? Німецькі танки опиняться на фронті з Росією. Так це ж повторення Другої світової війни. Це ми руйнуємо це ніколи знову. Ми відтворюємо Другу світову. Це ж дуже примітивно якесь. Це хвороблива якась насправді реакція така. Ну, але я про інтелектуалів говорю. В кожного свої травми. Смієш? В кожного свої історії, наративи. Та? І от я до того кажу, що коли ми говоримо про Захід як про певну цілість і єдність, це не так. І це добре. Тому що Захід різний, і в цьому його перевага, що там немає цієї імперської, автократичної, тоталітарної одноманітності і удаваної єдності. Вони вміють, залишаючись різними,
бути спільними. Не бути імперією. Так, не бути імперією, бути спільними і сповідувати людські цінності, свободи, гідності тощо. Тому от їхня оцінка Росії, вона це оцінки. От ти кажеш, think tanks правильно в множині, тому що це різні оцінки. Це різні. От в Британії це одне, в Німеччині це геть інше, Франція відрізняється. Якщо підемо далі на захід, то і поготів, а в Штатах там взагалі своя абсолютна історія. І в принципі, і це добре, тому що саме в конкуренції різних інтелектуальних і політичних центрів, і от в співпраці, і розмові, критичні доволі, народжується якась доволі інколи неочікуваний результат. Певний брейнсторм, який виводить спільну не, в межах окремого сінтенту, а от саме в цій колаборації. Тому що насправді знайти відповідь на ті складні питання, які зараз перед нами стоять, однозначні, неможливо. Давай, я переберу на себе роль модератора. От ми всі прагнемо до перемоги нашої, очевидно. Але питання, а що означає наша перемога? От до всіх, до нас питання. От я кожного ранку і кожного вечора питаю себе. От що означатиме перемога України в цій війні? Мабуть, для кожного різне означатиме, мабуть. І де вона, ця перемога? Угу. Відкинути їх до тих... кордонів, чи взагалі, чи зайти в Кремль і так далі. А чи можемо ми зайти в Кремль? Власне, і до чого це спричиниться? Так. А чи якщо ми зупинимося на власних кордонах, а там будуть стояти гради і смерчі з того боку, що Харків, Суми і звільнений, сподіваюся, Донецьк і Луганськ зможуть жити в спокої і в мирі? Ні. Але тоді що? Тоді що? А Чорне море? А от ну зараз начебто можемо поступово там якісь відкинули їх зі Зміїного і можемо постачати наше зерно. Ще не можемо, ще сидимо в Туреччині, про це говоримо з ними. Але даруйте, вони ж в Сімферополі. І там, здається, от сьогодні по Вінниці вони ж з Чорного моря вони атакували. Так. А взагалі з Каспія прилітало. І от ми начебто звільнили нашу землю, відкинули їх за наші кордони, а вони з Каспія зможуть знов крилатими чи балістичними ракетами найстарими, може не такими точними, а що точність? Ну от прилітає по житлових масівах. Для них точність вже не грає насправді ролі. Це терор, абсолютно. Та? Тому от питання, на яке в мене немає відповіді, а де наша перемога? Коли вона відбудеться? Що означатиме наша перемога? І це питання, яке також треба обговорювати з нашими партнерами, які, без яких ми не зможемо перемогти. Від яких ми очікуємо зброї, від яких ми очікуємо економічної допомоги, від яких ми очікуємо тиску на нашу теперішню владу, аби направду пішли реформи, які потрібні насамперед нам, а не американцям, чи НАТО, чи Євросоюзу. От. І тому от, це питання не має однозначної лінійної відповіді. Це відповідь на це питання має формуватися в різних інтелектуальних центрах. І може інколи думка британця чи німця, чи француза або іспанця може бути більшою мірою помічною і корисною для нас, ніж те, що народиться тут. Хоча тут ми маємо теж не припиняти постійно про це думати. І нав'язувати, не нав'язувати, а комунікувати туди наші сенси, щоб вони чули нас. І щоб вони в тих сінтенках, в тих розмовах також враховували те, про що ми говоримо тут. А взагалі, я, може, пропускаю, не звертав. Існує дискусія з цього приводу, де наша перемога в просторі українському? Ну, от ми ж з тобою говоримо про це. Значить, от на такому існує. Рівні. Тобто, на рівні... різних рівнях. Ага. Ну, слухай, я ж можу говорити про свій рівень. Я не лізу в сферу політичних еліт, але поміж інтелектуалами, філософами, істориками, соціологами, письменниками, ясно, що точаться постійно ці дискусії. Ну, ти за це, власне, питаю. Інша річ, що ми ж не є фахівцями з військових технологій, ми не є військовими. Дуже добре, коли ми вирішимо, от нарешті ми домовилися, це наша перемога. А далі виникає питання, а ми в змозі це зреалізувати? От, наприклад, я б дуже хотів, щоб ми відкинули російські війська за Урал. Та, і все. Але це, чи можна це у військовий спосіб зробити? Або, наприклад, от я до війни говорив, що наша місія в чому полягає? От ми не зможемо перемогти Росію, перемогти в тому сенсі, що там зайти на її територію, захопити Кремль, ну це нереально. А і потім що з цими територіями робити? Ну, власне, ми ж це русські не думають, що з цією територією робити. І головне, а навіщо нам воно треба? Так. І от в мене була така метафора геополітична, що наше завдання розгорнути Росію дупою до себе.
Тобто, от росіянам потрібна місія. От нехай вони вважають своєю місією, що вони боронять Європу. А от умовно, що брама Європи, це метафора Плохія Сергія, так, чи Україна брама Європи, відсунути браму Європи на схід. А? І от нехай росіяни боронять Європу від там, я не знаю, кого, нехай Китаю, там. Ну нехай самі вигадують собі ворога. Я не хочу, щоб Китай був нашим ворогом. Ну, нехай вони собі вигадують ворога, але не на Заході, не тут, не в Україні, ні в Польщі, ні в Німеччині, чи в Штатах, а там десь на Сході. Чи можливо це зробити зараз, не знаю. Можливо було б, якби наші інтелектуальні, культурні, політичні еліти разом з колегами і партнерами на Заході над цим працювали. Але ми над цим не працювали. Ми сприймали Росію як або однозначного ворога, або як партнера, з яким треба вести business as usual. І не лише німці і французи. Українські бізнес-еліти і політичні еліти за кілька місяців до війни так Росію сприймали. А треба все ж таки, от треба, має бути такий здорова суміш має бути те, що називається realpolitik, да? Тобто реальна політика. Mm-hmm. Політика. Ну, я б дуже хотів, щоб завтра Росія зникла, да? Але це ж не буде. Цього ж не буде. Mm-hmm. Ми ж розуміємо, що там величезна територія, там величезна кількість людей, там ядерна зброя, там купа проблем, вони ж залишаться. Да? Тому ми маємо з одного боку практикувати те, що називається realpolitik, реальна політика, але з іншого боку не ставати заручниками цього. І як говорять багато там, особливо лівих політиків на Заході, ну як, ну Росія ж є, от, ну тоді давайте рахуватися з нею просто от з такою, якою вона є, і далі от, перемовини, дипломатія, бізнес. Ні, і це теж не працює. Тому з одного боку треба в політиці бути реалістами, розуміти, що Росія ніколи нікуди не подінеться, завтра вона існуватиме в цьому світі. Але з іншого боку, думати про те, як і куди вона може трансформуватися для того, щоб не бути загрозою нам і всьому зрештою світу. Ми з тобою на початку говорили, і ти правильно замітив, що ці історії, що типа схід, захід, Азія, Європа, там північ і так далі, це воно звучить цікаво, велично, але насправді це міфологія. Чим ця війна, саме ця війна, відрізняється від попередніх воєн? Тому що для мене, наприклад, я думаю, що аналогів цієї війни не було. Ну, по-перше, нам дуже важко це оцінити, тому що ми всередині історії. Угу, угу. І я завжди повторюю, що для нас, для інтелектуалів, потрібна темпоральна, емоційна, інтелектуальна угу. дистанція від подій, аби зрозуміти, що відбулося. Але вже зрозуміло, що це ну, абсолютно нова війна. Чому? По-перше, це гаряча війна з використанням всіх можливих видів озброєнь на тлі того, що в світі існує зброя масового знищення, це ядерна зброя, але також біологічна і хімічна. Не було таких великих конфліктів на території Європи від часів Другої світової, від часів створення ядерної зброї. І це докорінно змінює ситуацію. І оцей ядерний шантаж Росії, який відбувається і дотепер, це щось нове. Далі, що нове? Ми живемо в глобальному світі. І от для нас може бути парадоксальним, що ми з одного боку воюємо з Росією, звинувачуємо наших партнерів в тому, що вони не встановили абсолютне нафтове і газове ембарго, але при тому наша труба ж працює, здається, дотепер. Тобто ми з Росією воюємо, і прокачуємо її газ туди. Що це таке? Це глобальний світ. І так, можна сказати, повне ембарго, але що це означатиме? Наприклад, це означатиме, ну це не до мене знов таки до економістів, я тут профан, але на свій хлопський розум що можу сказати? Що, ну це, наприклад, спричині зростання цін на нафту, що вже відбулося. І Росія, попри те, що не продаватиме там нафту в Євросоюз, але все одно матиме великі статки за це. Тому дуже складні процеси через те, що світ глобальний. І нарешті світ глобальний не лише в фізичному, геополітичному, географічному сенсі, він глобальний в інформаційному сенсі. Це перша війна, коли все стає відомим відразу через інтернет, через супутникове телебачення, супутникове спостереження, ми відразу знаємо, от, що відбулося. І це як і позитив, так і негатив. Тому що, з одного боку, ми можемо відразу намагатися доводити ці злочини,
Але це відразу жахає велику кількість людей. І оцей терористичний шантаж, який здійснює Росія, от теж розмови такі. Росія поводиться вкрай нелогічно, абсурдно, чому вони обстрілюють не військові об'єкти і навіть не інфраструктуру, а просто житлові квартали. Залякати. Логічно, та це терор. Угу. А надто у світі, де є інтернет, коли от ці картинки просто розлітаються відразу, як гарячі пиріжки, і лякають всіх у всьому світі, ну це логічно. Але ми маємо розуміти, що так, сьогодні от такий світ. І з одного боку, це для нас великий потужний інструмент. Ми можемо стукати в усі двері, ми можемо кричати різними мовами на різних майданчиках про те, що відбувається тут. Але з іншого боку, так само росіяни, Путін і вся Росія це використовує. І лякає весь світ тим, що от може бути таке. Може бути така катастрофа в центрі Європи. Тому так, абсолютно, я з тобою погоджуюся, ця війна геть нова, геть інша, бо більше. Вже ж зрозуміло, що оці всі озброєння, які сьогодні застосовуються в Україні, вони реально були створені за останні там 50-40 років, але в такому масштабі вони не застосовувалися. Були якісь навчання, маневри, так, але от в такій гарячій війні вони не застосовувалися. І це змінить, наприклад, абсолютно там концепцію стратегії, тактику війни, але знов-таки це питання не до мене, це вже питання до військових, до фахівців в цій сфері. Тому так, це абсолютно щось нове, але ми навіть не можемо усвідомити до кінця, наскільки це нове, тому що ми всередині цієї історії. Тобто, скажімо, я зразу буквально от сьогодні гарячий, тобто Вінниця – це не ексцес виконавця, це свідомий порух, свідомий жест. Я б сказав так, ексцес виконавця в цій війні – це елемент сценарія. Ексцес виконавця – це елемент сценарія. Тому що не влучила ракета по військовій базі, а влучила в житловий будинок і вбила десятки мирних мешканців, для них це теж позитивний результат. Ну так вийшло, так. Вийшло так, ну майте на увазі, залякали, так, ага, не зруйнували вашу інфраструктуру, але вбили мирних людей. Тобто я взагалі зараз, бачите, я не оцінюю там є моральні якості Путіна чи тих виконавців. Вони поза можливістю моральних оцінок. Але якщо от говорити про те, наскільки вони логічно чи алогічно вчиняють, то я б от це теж небезпечно казати, що ні, це абсурд. Це незрозуміло, там немає логіки. Ні, там є своя інфернальна, антилюдяна, ксенофобська, жахлива, імперська, така неофашистська, неонацистська, але логіка. І зрештою, в мене сьогодні народився, ми з Андрієм Бондарем це обговорювали, до мене народилася така метафора, і знов таки це вбудовується в те, про що ти питаєш, що це абсолютно нова війна і нова ситуація. Це ракетний геноцид. Тобто це геноцид, що таке геноцид був, наприклад, в Другій світовій війні, коли треба було фізично зігнати людей масово, наприклад, євреїв в якесь місце, які розстрілювати там, або спалювати, або труїти газом. А зараз не треба. Зараз можна просто нескінченно, в них же ресурс цих ракет величезний, і не треба, щоб вони були точними, ці ракети. Так? Можна просто вбивати от кожного дня, вбивати 10, 15, 20, 150, і отак в такому великому проміжку часовому вбивати велику кількість людей. Тобто це ракетний дистанційний геноцид. Але це геноцид. Це геноцид народу України. Ми маємо називати речі своїми іменами. Тому що росіяни сьогодні реально здійснюють геноцид. І головне, що це здійснює не Путін. Це здійснюють росіяни. І ворог наш, і ворог людства – це Росія. Це теж дуже важко говорити з, наприклад, німцям. І не лише німцям, навіть американцям і британцям. Може, британцям і полякам трохи легше, але от з європейцями і іншими так дуже важко в цьому модусі говорити. Що, направду, це геноцид народу України, який здійснює Росія, а не лише Путін. Ну от, знову ж таки, от Україна зараз насправді, ти говорив, за ворота, і взагалі Україна своєю кров'ю, своїм життям захищає, ви зробили вибір на користь західної цивілізації, захищає її власною кров'ю. От Захід, наскільки, на твою думку, готовий це зрозуміти до кінця? От ми говорили зараз за німців, є такий німецький філософ Юрген Габерманс,
Габермас. Габермас. Габермас, да. Який натякає, що поразка України – це краще, ніж ескалація, тому що для загального миру і так далі. І взагалі серед їхніх інтелектуалів зараз багато москофілів лишилося? Чи це якось катастрофічно міняється ситуація в другий бік? Я не назвав би Габермаса москофілом. Ага. В нього доволі поміркована позиція. До речі, здається, на тижні вийшла дуже непогана стаття мого друга і колеги, колишнього учня Андрія Вахтеля, про от реакцію німецьких інтелектуалів на події. Він там чітко структурує тут три стратегічні позиції, Габермас десь посередині. Mm-hmm. Да? Він такий начебто поміркований. Радикальне за нас – це згадуваний вже Ральф Фюкс і Марі Луїс Бек, от, і їхнє коло. Але от що цікаво, що якщо говорити про таких начебто однозначних симпатиків Росії, окрім таких якихось радикальних, якщо говорити про Німеччину, це альтернатива für Deutschland, це альтернатива для Німеччини. Mm-hmm. Це неонацисти, mm-hmm. які для самих німців це щось, це шок. Для них це теж діч, але вони увійшли в парламент. Власне. Ця партія. Вдруге, так? І зараз більше місць зайняли набагато. Теж проблема. Mm-hmm. Але серед притомних інтелектуалів, однозначних симпатиків Росії немає, мені здається. Немає чи вже немає? Наразі. Наразі, окей. Угу. Але є оця група, я забув зараз там імена цих підписантів, це був цей ганебний лист, не Габермас. Габермас – це була стаття в Süddeutsche Zeitung, така теж не дуже для нас приємна. Теза проскакувала про те, що краще… Але є радикальніша позиція за Габермаса. Знов таки, вона не проросійська, вона не через симпатію до Росії, вона через бажання зберегти світ таким, яким він є. Mm-hmm. З розумінням того, що в Росії є ядерна зброя, з розумінням того, що начебто в Росії є свої інтереси, які вони захищають. Але якщо подивитися на імена цих німецьких інтелектуалів, це доволі маргінальні люди. Здебільшого це з Східної Німеччини. Угу. Багато хто з них вже старшого віку і тягнеться їхні біографії ще з НДР, і зрозуміло, що там Штазі. Може бути слід і КГБ, і Штазі, і все-все-все. Потім є якісь ліві, які просто ліві. Та, і от, ліваки, так та, звані, та, по всьому світу, так. Да. Але я б не назвав це мейнстрімом сьогодні в Німеччині. І навіть Габермас, його стаття доволі поміркована, хоча деякі тези для нас звучать дико. Є, до речі, дуже класна відповідь на статтю Габермаса українського філософа Анатолія Єрмоленка, не плутати з Володимиром Єрмоленка, це його батько, директор Інституту філософії в Києві. Він написав статтю, при тому, що він знавець Габермаса. Він знає особисто Габермаса, він один з перших, хто почав перекладати Габермаса українською, і може вже взагалі він найкращий знавець його філософії, філософії Габермаса, всієї комунікативної філософії взагалі на теренах постсовєтських, Анатолій Єрмоленко. Він написав дуже зважену, але критичну статтю, яку опублікували не в Süddeutsche Zeitung, а в Frankfurter Allgemeine, але це теж дві такі. Одні з найпотужніших і найвпливовіших німецьких інтелектуальних газет таких. Я до чого? Що не треба відразу отак, знаєте, лякатися і ставати в таку позу, типу, все, це жах, це катастрофа, там Габермас щось якусь маячню написав. Треба з ними сперечатися. Треба деконструювати їхні аргументи. Треба показувати, і зрештою, не просто зневажати їх, але і не обожнювати, і не сприймати їх як їхню думку, як остаточне якесь рішення. Там, та? І приклад цієї полеміки, він дуже позитивний, як на мене. Так, там є такі думки, але сьогодні, що важливо, ми неодноразово це обговорюємо в наших колах інтелектуалів, розумієте, питання навіть не в тому, щоб нас зрозуміли в усіх інших країнах світу. Питання в тому, щоб нас почали чути. Угу. І мені здається, що насамперед через війну, насамперед через цей жах і катастрофу, нас почали чути. До нас звертаються журналісти, німецькі, британські, французькі. Вони питають, а що там у вас? Поясніть. Навіть якщо вони не погоджуються з нашою позицією, вони принаймні хочуть її почути, озвучити, і це з'являється... І вони здатні чути, в принципі. Вони здатні чути, mm-hmm. тому що вони цивілізовані люди. Mm-hmm. Про що? В них акустика їхня, в них апарат налаштований на те, щоб в принципі чути. Mm-hmm.
іншу думку. Так? Що з цією думкою це робити, то інше питання. Це не означає, що якщо, наприклад, я сьогодні дав інтерв'ю і сказав, що Росія – це зло, і нам треба якомога більше зброї, щоб її знищити, що завтра в нас тут будуть стояти не лише Хаймерси, а і там і Петріотс, і взагалі ядерну зброю отримуємо, і континент НАТО буде на Донбасі. Ні, ясно, що ні. Але вони готові вже принаймні чути. Україна з'явилася на політичній мапі світу, так, не просто на географічній мапі світу. Ясно, що ми існуємо вже понад 30 років як держава, так? Але сьогодні от політики, інтелектуали, письменники, decision makers, так, ті, хто ухвалюють рішення, вони от бачать, що це є, і вони готові чути. До чого це веде, не знаю. Ну, це все одно певний крок якийсь. Але це потужне. Про це, скажімо, от ти кажеш, що змінила війна. Знов таки, війна це змінила, ну, гаряча фаза війни. Тому що ще там, скажімо, в січні. Ну, от навіть інший приклад. В мене от бойфренд моєї доньки, вони всі музиканти, і от ми перший місяць війни, ми з ним вдвох залишилися, і кожного вечора ми з ним розмовляли, і він мені каже, слухай, ну ми в такому абсурді живемо. От я не міг собі уявити, що якби мені місяць тому сказав хтось, що Pink Floyd запише разом з вокалістом Boombox пісню українську, та, і це буде слухати весь світ, та, то ну, я б сказав, ну це божевілля. Він як музикант мислить. Так, я розумію. Але це ж культурна дипломатія теж важлива, не лише наші інтелектуальні меседжі. Це взаємне проникнення вже абсолютно однозначному рівні. Це фантастично. Так. Або вчора, наприклад, там Coldplay чи позавчора співали пісню. Океани. Тобто, ми стаємо елементом світу, культурному, політичному тощо. Сенсі. І от теж от вчора була дискусія в Калуші, от постійно ми як мислимо, от переходячи вже зі сфери політики, музики в сферу, скажімо, літератури, де я більше почуваюся вдома, тому що це тексти, це твори, це літературні твори, філософські твори. От ми постійно як мислимо, но от є колонізація, та є імперська культура, яка нам нав'язана, є Толстоєвський, є Пушкін, якого нам теж нав'язали, і ми маємо якось дати собі з цим ради, ми маємо от відстояти своє і навпаки от нав'язати своє, принаймні на нашій території. Але, як на мене, це програшна позиція, це позиція андердог. Коли на тебе тисне оця імперія, не лише з військовою потугою, а зі своєю оцією типу культурною потугою, з величезною кількістю інституцій. Russia Today. До речі, позитивний момент, що Russia Today вже не може впливати на світове товариство, на свою світову спільноту, тому що їх просто заборонили. Уже скрізь їх заборонили. Так, цивілізованих. Ну, принаймні в цивілізованих країнах їх перекрили повітря. Але от якщо ми будемо мислити, ну от простий приклад, так вже щоб звузити. Якщо ми будемо мислити нашу боротьбу на культурному фронті, хоч би як це звучало дико, в категоріях там Шевченко versus Пушкін, то ми програємо. А от якщо ми будемо такий трикутник вибудовувати, скажімо, Пушкін, Байрон, Шевченко, і вписувати Шевченка в світову культуру, і, наприклад, те, що ми називаємо там романтизмом, і дивитися на наші події цієї світової оптикою, то виявиться, що от якщо Байрон – це романтизм, то Шевченка – це також романтизм, а Пушкін – це велике питання. Ну, простий принцип, що робили романтики, наприклад, німецькі, британські, англійські, що робив Гельдерлін, скажімо. От в них була велика симпатія, великий сентимент до народної культури, до народних пісень, до народної мови. От якщо переходити від Британії до Німеччини, то багато в чому німецькі романтики створили літературну німецьку мову спільну, те, що ми сьогодні називаємо Hochdeutsch, висока німецька. Що робив Шевченка? Він робив те саме. Він брав от прямо з землі, так, і він перетворював ці різні говірки, перемішував і підносив їх, а потім вже ті, хто видавав Шевченка в тому академічному форматі, і так створилася от українська, як можна сказати, висока українська. Да? А Пушкін це ні, там же зв'язку немає з народною мовою. Це доволі штучне явище, це доволі штучна мова. Да? І от якщо ми дивимося на культуру українську в світовому масштабі, якщо ми вписуємо її в
світовий, в європейський контекст, то виявляється, що нам не треба виправдовуватися, говорити, що там і ми маємо великих поетів. Вона органічна. Вона абсолютно органічно не вписується. Так? Угу. І нам потрібен такий формат, нам потрібен такий масштаб. Стосовно культури, стосовно літератури, стосовно інтелектуальних традицій, тут я знаю, як це робити. Але це треба робити і в політиці, і в економіці, і в геополітиці, і в усіх сферах життя. Всьому, так. Тому немає третього шляху для України. Я дуже боюся от такого ставлення, що там є Росія, є Захід, а в нас нам своє робить. Чучхе. Ні, це помилка. Ми можемо здійснитися як повноцінна політична нація лише як частина, органічна частина західноєвропейської, трансатлантичної, світової та цивілізації. Угу. Так? От. І тут, до речі, от ти поділ, чому я його не сприйняв відразу, схід і захід. Це начебто окей, але а що таке Японія? Це схід? Це далекий схід, це далі за Китай. Так? Але це ж елемент оцієї людської цивілізації, де от так поєднані з одного боку якісь східні традиції з західними технологіями, західними цінностями. Так? І ця успішна країна. Або от яскравий приклад двох Корей. Угу. Це ж один народ, одна мова. Одна культура, одна мова, все решта. Одна релігія була. Але Північна Корея – це жах, це катастрофа. Угу. Це антропологічна і гуманітарна катастрофа. Це країна-парія. А Південна Корея – це один з п'яти азійських тигрів. Чому? Тому що вони взяли елементи цивілізації дуже важливі, і цінності цивілізаційні, гідність, свободу тощо. Тому от теж я б не ділив на захід-схід. Австралія, яка взагалі теж на сході і на півдні десь там, але вона домініон є Британської імперії, успадкувала англійську мову, успадкувала західні технології, не лише в бізнесі, в виробництві, а також в політичній культурі, в інтелектуальній культурі. І це теж успішна, прогресивна, комфортна країна. Так? От, тому тут йдеться не про захід-схід, тут йдеться не про суто такі географічні речі. Тут йдеться про те, що є сьогодні та з великою кількістю проблем, з великою кількістю внутрішніх негараздів, цивілізація, яку ми називаємо там західна, трансатлантична, будь-яка. Та? Але вона є, і ми є органічною частиною цієї цивілізації. А все інше, воно просто не працює так. Або є, наприклад, модель Китаю. Чи хочемо ми жити, от Китай нав'язує людству свою модель. І от ми проводили, є такий Олексій Коваль, це такий журналіст-міжнародник, один, може, з найкращих фахівців з Китаю в Україні. І ми проводили такий воркшоп закритий з ним про Китай. І він каже, що от Китай поступово починає таку культурну експансію, не військову, насамперед економічну, а потім культурну. Причому в них план десь розписаний до середини 21 століття, вони що вони мають робити. Китай, вони не спішать, повинні, так. І вони вважають, що вони можуть запропонувати світові таку модель життя, яка буде всім цікава. І ми питаємо, а що головне в цій моделі? Він так посміхнувся і каже, ну що, щастя, звісно. Ми кажемо, а що таке щастя до китайців? І він теж посміхнувся і каже, ну як, щастя – це коли кожен має ложку рису. Ну що це? Але даруйте, в світі, де не розв'язана проблема голоду, це доволі ефективна стратегія, коли Китай приходить і каже, якщо ви будете жити так, як ми хочемо, щоб ви жили, то ніхто не помре від голоду. Сьогодні, коли Росія перекриває можливість постачання українського зерна в Африку і на Близький Схід, для нас це не порожні слова. Ми розуміємо, що, от, наприклад, конфлікт, який виникає в Європі, може спричинитися до масового голоду в Африці. А Китай каже, якщо ви будете жити так, як ми вам пропонуємо, то таких проблем не буде. Ну, ви маєте позбавитися свободи, гідності, бла-бла-бла, інше, політичної свободи, всього іншого, да? Але принаймні не буде голоду, і людство не вимре. І от нам пасує така модель. Ми хочемо так жити. Велике питання. Ну, їхні філософії не ходить взагалі історія про свободу і там, і так далі. Тобто абсолютно. Отож би. А от релігійна штука. Російсько-українська війна і християнство.
Одним із обґрунтувань цієї агресії росіяни вважають, що є ризик для православ'я. І це в 21 столітті. Ця війна дійсно має характер релігійного якимось чином? Ну, тут же, бачите, там же в цій Російській імперії… Нові... Чи це маніпуляція, знову ж таки? Ну, це маніпуляція, але ж вони змішують в цій імперській ідеології такі речі, як, ну, от, наприклад, виникла така словосполука «православний комунізм». Угу. От, що це таке? Начебто комуністи, російські більшовики, вони знищували церкви, там були проти релігії, але от на початку 21 століття виникає такий покруч, та, православний комунізм. Хоча, якщо, наприклад, читати Бердяєва, киянина, та, який став російським філософом, але його твір «Істоки і смисл руського комунізму», де він показує зв'язок ортодоксального православ'я з більшовицьким оцим варіантом комунізму, який, як на мене, є варіантом фашизму водночас. Ну, там він це органічно все показує. Хоча той самий Бердяєв потім пише «Руську ідею», і, зрештою, це те, що сучасні неофашисти російські використовують дуже активно. Тому для імперії будь-що може стати інструментом. Mm-hmm. І православ'я, зокрема. Хоча тут, як на мене, такий дуже потужний пас історично-культурний дала росіянам саме західна європейська цивілізація. Я маю на увазі безпосередньо Арнольда Тойнбі, великого британського історика, який написав величезний твір, може найбільший твір в історії про історію, 12 томів його «Study of History». І там він один з тих, хто пропонує той поліцивілізаційний підхід, проти якого я виступаю сьогодні. І от він виокремлює цивілізацію, в нього є різні цивілізації. І, зокрема, він говорить про російську православну цивілізацію. Туди от все, що там на схід від Чорного моря, від там, Туреччини тощо, оце російська православна цивілізація. І сучасні ідеологи російського неофашизму, вони дуже активно це використовують. Оця ідея євразійства. Дугін, оця вся Дугін, історія. Там, вся, а Дугін, там, в свою чергу, там базується на там, Ілін. Ілін. Там, все. І, але хто дав їм такий карт-бланш? Британець Тойнбі. В принципі, як на мене, через те, що от як Маркс колись зіткнувся з Індією і Китаєм, і він не зміг вбудувати економічну модель в своє уявлення про ці зміни економічних формацій від первісного суспільства аж до соціалістичного і комуністичного, він сказав, а це азійський спосіб виробництва. Да? І, типу, відмахнувся від цього. Отак само, мені здається, Тойнби відмахнувся від тогочасної Росії і сказав, ну це якась російська православна цивілізація, що це я не зовсім розумію, але давайте будемо вважати, що це таке. От, тому що в описі інших типів цивілізації він не використовує, скажімо, етнічний принцип. Да? Тобто, звідкиля в нього береться, скажімо, в цій класифікації от суто начебто етнічне позначення російська православна цивілізація. Тому я до того, що ясно, що це маніпуляції, але водночас ці маніпуляції базуються на тих інструментах інтелектуальних, які не лише в Росії створювалися. І вони маніпулюють дуже вдало деякими от світовими трендами. Але щодо релігії, чи є криза православ'я, ну, з одного боку, ми маємо сказати, що є криза православ'я. Вона світова. Так само, зрештою, як і криза християнства, певною мірою, в сучасному світі існує. І Росія теж вдало цим маніпулює. Тому це, знов-таки, не можна сказати, що просто от вони такі погані, вони не бачать, вони хочуть використати православ'я, вони не є справжніми християнами. От ми тут, в Україні, справжні православні або справжні греко-католики, ми знаємо, хто такий Христос, і ми віримо правильно, а вони ні. І криза існує в світі, і вони вдало цим користуються. Інша річ, що використовувати християнство як інструмент легітимації масового вбивства, оце просто вже інферно. Ми це не можемо робити. Ну, ми це не можемо робити, і дякувати Богу, ми це не робимо. Так, так, так. А вони роблять, так. Але вони не просто вигадали щось, вони використовують слабкісті
слабкість нашої цивілізації, слабкість християнства, слабкість ліберальної демократії. Питання з залу, щоб було би цікаво почути вашу оцінку папи нинішнього. Франциска, ну теж мені здається, тут дуже багато, багато чинників. І, як на мене, в історії людства взагалі немає таких причинно-наслідкових зв'язків, що от є чітка причина, а є наслідок. І ми встановили причину і зрозуміли, чому цей наслідок виник. Ну, по-перше, я не відмовлюся від цієї тези, що є світова криза християнства. І взагалі світова криза релігійності як такої. От не випадково канадський філософ Чарльз Тейлор називає нашу добу секулярною добою, коли відбувається секуляризація, коли релігія вже, попри те, що вона претендує на те, що вона відіграє дуже важливу роль в житті людей, але вона не відіграє таку роль, яку вона відігравала, скажімо, там, це 500 років тому. Тому є криза релігійності взагалі, і, зокрема, криза християнства, причому як православ'я, так і протестантизму, так і католицизму насамперед. Тому є ця криза. Є просто біографія Франциска. Не забувайте, що він з Аргентини, що Аргентина – це латиноамериканська країна, що там є потужні антиамериканські і антибританські настрої, що Франциск, попри те, що він був кардиналом, католиком, він симпатизував лівим. Він вірить в цьому. Так. І окрім того, це явище теж суто таке, як на мене, латиноамериканське, коли християнство поєднується з певними елементами лівих ідей. Це теж специфічно дуже такий мікс, який ми теж маємо враховувати. І танго, танго. І наприклад, танго. От, чому Андрій Бондар задав танго? Ну, от є танго, а чи танцював Франциск танго, я не знаю. Але от, наприклад, той факт, який ми сприймаємо як дуже позитивний, те, що Франциск, будучи кардиналом Аргентини, здається, що Буенос-Айреса, їздив на роботу на трамваї, це симпатично, так, начебто. Але про що це свідчить? Ну там, це ж не просто так він робив. Та, за цим стоїть якась ліва ідеологія. Та? І от раптом вона, те, що здавалося симпатичним, позитивним, гуманним, да, в Аргентині, але коли він стає папою римським, коли він опиняється в центрі Європи, це раптом спричиняється до таких ексесів. От плюс, ну, те, що притаманно справжньому християнству, це пацифізм, да, це прагнення миру. Але знов-таки, от тут виникає питання, чи можемо ми прагнути до миру за будь-яку ціну? Коли, наприклад, прагнення до миру спричиняється до масових жертв. Mm-hmm. Це нерозв'язна проблема. І це, до речі, нерозв'язна проблема для християнина. Бо з є біблійних часів, насправді. Бо є ж заповідь «не вбивай», «не вбий». А як її втілити, коли йде гаряча фаза війни? І от начебто християнин має закликати до мінімалізації жертв людських. Але проблема в тому, що якщо сьогодні мінімалізація жертв спричиниться до максимізації жертв завтра. Mm-hmm. Що якщо сьогодні ми там будемо зупиняти і агресора, і якось намагатися з ним домовлятися, а він використає це лише як паузу для того, щоб накопичити сили і завтра вбити вже не десятки тисяч українців, а мільйони. Так? І знов-таки, це нерозв'язна проблема християнства. Ця проблема секуляризації – це є проблемою для цивілізації? Не знаю. Мені здається, що європейська цивілізація проходила різні фази. Якщо ми вважаємо, що європейська цивілізація починається з античної Греції, то там вже не було християнства. Mm-hmm. Християнство доволі пізно тоді виникає в нашій історії. І ми жили, так, якщо, наприклад, от, ну, так, коли ми від якої дати ми відраховуємо історію давньогрецької цивілізації? Ну, скажімо, там крито-микенська культура, це приблизно там 25-26 сторіччя до Різдва Христова. А сьогодні у нас 21-е після. Тобто це далі, чим від Різдва було, чим ми ближче так, до… Тобто, так, тобто нам здається, що от вся європейська цивілізація – це історія християнства. Mm-hmm. Але це не так. А вся античність, вона не була християнською.
А більше християнство ж не почалося отак автоматично. Христос народився, почалося християнство. Навіть якщо ми в це як християни віримо. Так? Християнство вже остаточно встановлюється в Європі, ну це десь 4-5 століття. Тобто ще плюс 5 і мінус 5 від... Ну так. Плюс так. 5 до християнського так. світу і плюс 5... мінус 5 до християнського. І виявляється, що історія християнства не така вже велика. 1500 років християнству і 3000 років перед тим. Так. І це те, що ми знаємо з нашої історії, а як жили так, греки так. до того. Так. Плюс саме християнство має доволі такі чорні часи угу. в своїй історії. Тому, знов-таки, я б не редукував, хоча християнство... От тут я з Тонбі погоджуюся, він говорить, що таке Європа. Це християнство і античний спадок. От там, де є якийсь елемент християнства, якась версія християнства плюс античний спадок, є європейська цивілізація. Ага. Але знов-таки європейська цивілізація не вичерпується лише християнством. Щонайменше античний спадок, а окрім того, може в історії розвитку нашої цивілізації виникне щось нове. Або вже воно виникає. Ми просто не помічаємо це, тому що ми перебуваємо знов-таки всередині цієї історії. І от може щось нове виникає таке, що окреслить риси європейської цивілізації вже на віки наперед. Тому християнство так є елементом. Криза християнства – це є почасти кризою європейської західної цивілізації, але цим не вичерпується європейська цивілізація. І тому криза християнства – це не вбивство європейської цивілізації. Бо більше, що я скажу, що от знов-таки для нас, як для людей, які народилися і вийшли з тоталітарного суспільства, для нас будь-яка криза – це катастрофа. Угу. Натомість вільний світ свідомий того, що ну, та, криза – це неусувний елемент розвитку історичного. Переродження, так. народження нове. І, нови, в принципі, от європейська цивілізація зазнавала велику кількість криз, але з криз вона виходила сильніше, гуманніше. І вони з кризу подробилися. Хоча, знов-таки, от може велика ще жахлива місія війни Росії проти України повернути європейцям, от зараз мені це спало на думку, повернути європейцям розуміння того, що кризи не усувні, чи кризи є елементами зростання. Угу. Бо Європа жила після Другої світової війни в такій теплій ванні. Ми про це всі говоримо, але це очевидно. Що от, ну, там ще 60-ті роки, там оці всі сексуальна революція, всі ці події. Насильство, в принципі, там же ж не було все так весело. Mm-hmm. Ми так це змальовуємо, як там просто квіти, там mm-hmm. секс на вулицях. Ні, там було насильство. Причому і з боку і держави, і з боку держави. Та. Але окей, але вже 70-ті роки, і от 70-ті, 80-ті, 90-ті, 30-ті, там нульові, Європа живе в мирі, та постійне економічне зростання, нема таких фундаментальних криз, невеликі кризи є, але вони долаються. І виникає враження, що ось все. І от виникає, наприклад, ця метафора Фукуями, кінець історії, то зрештою все. Немає вже ідеологічних протистоянь в цьому світі. Будуть якісь локальні проблеми, з якими ми маємо собі давати раду. І раптом гаряча війна, жахлива зі стосуванням всіх сучасних видів озброєння в центрі Європи. Може в цьому місія от наша, щоб от, висмикнути європейців всієї теплої ванни і зрозуміти, що ні, от кризи вони трапляються, і треба якось вміти з ними собі давати раду, і зрозуміти, що те, що ми вважали Європою, Європою не є. Наприклад, Росія для мене це не є органічною частиною Європи. І от для європейців, mm-hmm. от знов-таки до питання, яке виникало спочатку, от а що робити, як розмовляти з європейцями? Як їх переконати, що вони все ж таки мають нам допомагати? Вони бояться Росії, чи вони от, люблять Росію, чи є там симпатики Росії? Мені здається, що проблема глибше, що явно більшість європейців взагалі не можуть уявити собі світ без Росії. Попри те, що вони можуть до неї дуже негативно ставитися. Це то, про що ми мріємо, насправді. Але от, ну, знов-таки, ну, от, а чи уявляли люди, які жили за часи Великого Єгипту, світ без Великого Єгипту? Угу. Єгипет є дотепер, та, але ну, він не відіграє таку роль в історії, і в сучасних справах людства, яку відігравав там 3000 там, чи 4000 років тому. Римська імперія, вона існує. Ну, уявити собі там, нашу історію там, 2000-1500 років тому без Римської імперії неможливо. Але де Римська імперія?
Ну, нема Римської імперії. Що це означає, що Рим зник? Ні, Рим є, і там є сліди культурні цієї Римської імперії. Але Римської імперії нема. І людство прекрасно живе без Римської імперії. А от Гітлер хотів відродити от Римську імперію германського народу. Ну, до чого це спричинилося? До Третього Райху, нацизму, Голокосту, масових жертв, війни і катастрофи. Так? Дякувати Богу не відродив, але якою ціною нам вдалося це зупинити. Тому і от до Росії треба навчитися ставитися як до, ну, ексцесу якогось. От було в історії людства таке, але це має колись завершитися. Це не навічно. Так. І це не означає, знов-таки, щоб правильно мене зрозуміли, це не означає, що я закликаю до вбивства росіян, до знищення громадян цієї країни. Просто має переформатуватися ця імперія. Там нарешті мають виникнути, не знаю, одне, два, три... От справжні суспільства, справжні політичні нації, які могли б в сучасному світі якось співіснувати з іншими політичними націями. Це довгий процес, це жахливий процес, це кривавий процес, але ми маємо через це пройти. Оце умовне розчленення Росії, якщо воно, допустимо, стається, нас цей кривавий процес, і це буде дійсно, мабуть, кривавий процес, він нас зачепить через кордон, існують ризики? На жаль, обов'язково. Обов'язково. І ми маємо це усвідомлювати, що, ну, от, власне, що якщо там почнеться те, що може початися, ну просто навіть хвилі біженців, куди ну, вони тікатимуть. Так. Окрім того, якщо там буде, ну, головне питання, яке турбує все цивілізоване людство, це ядерна зброя, в чиїх руках вона опиниться. Плюс будь-яка війна, ми бачимо навіть на території нашої, вона спричиняється до екологічних катастроф, до загрози епідемії нових. Голоду, епідемії, весь список. А так, якщо почнеться от деструкція імперії, то ясно, що це може спричинитися до от катастрофічних процесів, ми маємо до цього бути готовими. Знов-таки, треба на випередження грати. От чому в нас так ми жахливо зараз приймаємо війну і такі жахливі наслідки цього вторгнення? Ну, зрештою, тому що, в принципі, ми ж не готувалися до війни. Може, дай Боже, я вірю в це, що ЗСУ готувалися, що там військові, тому вони таку відсіч дають. Да? Але суспільство в цілому, да? Інтелектуали, політики, бізнесмени, ті люди, від яких залежить дуже велика кількість процесів в суспільстві, ми жили в якомусь такому стані, ну, тобто, так, йде війна там на Донбасі, да, Крим закупували, але, ну, начебто, ну, от, якось так будемо жити. Ні. От, треба було готуватися і розуміти, що це колись станеться. Так само, якщо ми хочемо, наприклад, щоб Росія розпалася, але ми маємо бути готові до цього. І ми маємо бути готові до того, що це будуть жахливі процеси, які зачеплять нас. І ми маємо розуміти, ясно, передбачити все неможливе, але принаймні ми маємо готуватися до того, що це можливо. І що тоді нам робити? От це велике питання. Це не тільки нас, весь світ зачепить. Весь світ, світ готується до цього? Світ готовий, на твою думку? Ні. Так само не готовий. Як ми не готові були після 2014 року, собі думали десь там? Мені здається, що світ меншою мірою. Тому що тут до цієї екзистенційної неможливості жити без Росії в цьому світі, попри те, що вона жахлива, загрозлива, але, ну, такий світ. Це ще острах. Це фундаментальний страх і переляк. А що буде тоді з ядерною зброєю? А що буде з цією масою населення, понад 100 мільйонів людей? Так? Купою фашистських режимів, умовно кажучи, на території. Що, а хто туди прийде? А що там буде? А які релігії там будуть панувати? А чи не прийдуть туди таліби? Чи, ну, я не знаю, або виникнуть нові релігійні секти там на тій території, які диктуватимуть нові правила гри. А що буде з Кавказом Північним? Так? Купа питань. Але треба до цього готуватися. Я сподіваюся, що в деяких інтелектуальних центрах, от тих стінтенках, все ж таки це обговорюється і готуються якісь рецепти, от якісь інструменти точкові, локальні, більшою мірою глобальні, які дадуть нам змогу оцю... Це криза. Тобто, знов-таки, треба розуміти, що це криза, і може, хоч би як це сьогодні дико звучало, вона може бути глибшою, навіть ніж криза цієї війни. Вона може бути страшною для всіх. Тотальна світова криза. От, вона і економічна, і політична, і військова, і екологічна тощо. Але треба вже сьогодні, ну, розуміти, що це можливий сценарій, один з можливих сценаріїв. І треба от, не просто... От, так, ми хочемо, щоб Росія розпалася. І начебто нас це влаштовує.
Але ж ми маємо розуміти, які наслідки матиме цей процес. І ми маємо тоді дати собі раду з цими наслідками. Ми ж не просто скажемо, ну там все воно розпадається за кордоном, а ми тут живемо. Ні, так не станеться. Ми живемо в глобальному світі, і ці процеси впливатимуть на нас, насамперед на нас, тому що, на жаль, ми живемо поруч. І вже поляки відчують меншою мірою, німці ще меншою мірою, а португальці, може, взагалі не чи австралійці, так. Чи австралійці, так. Хоча і теж відчують. Але от треба готуватися. Хвиля дійде дрібніше. Так. Це, от, як багато людей казали, що ми готувалися до війни все своє життя, так і от нам сьогодні треба готуватися до того, що один зі сценаріїв – це от нарешті розпад цієї імперії, чого ми дуже хочемо. Але треба усвідомлювати, окрім позитиву, який це дає, треба усвідомлювати, які негативні наслідки. І тому я не закликаю за будь-яку ціну допомогти їм зберегти свою імперію, тому що вона вбивча для нас. І вона згубна для людства. Але от тимчасові наслідки її руйнації також дуже небезпечні, і треба вже сьогодні випрацьовувати механізми реакції на ці небезпеки. Рівень неймовірної жорстокості, який зараз проявляється в цій війні, і ну, ми бачимо, нам це ближче, ми переживаємо і зараз. Трудно тим, хто жив під час Другої світової. Ну, нам здається, що такого рівня жорстокості не було. Відки це в них? Знову ж таки, те, про що ми говорили, що не відчувається просто от організму, який... Ну, на психологічному, на соціально-психологічному рівні я певний, що це наслідок дегуманізації цього населення. Ну, от, то, що, так. Тому що я їх навіть народом не можу назвати, це населення. Причому великий злочин Російської імперії полягає в тому, що вони дегуманізували і денаціоналізували свої колонії. От знов таки умовний казус. Я не хочу ображати бурятів, тому що я певний, що серед них є шляхетні люди, бо більше там, я вже бачив, виходили на протести деякі з них. Але... Хоча їхній лама призиває і одобрює спецоперацію. Ну, цього я не знаю, це жах, але це може факт, бути. Так. Це факт. Але оцей умовний казус бурятів про що нам говорить? В чому жах цієї імперії? Що вони от перетворили свої колонізовані народи на інструменти власної імперської політики. Ну, знов-таки, повертаючись до нашого питання, ну, навіщо бурятам воювати в Україні? Так, так. Але вони чомусь йдуть сюди і гинуть. Так? Заради чого? Заради власної буряті, своєї мови, своєї культури, своєї історії, своєї релігії. Ні. Вони ж виконують от завдання імперського центру. Тому ця дегуманізація, причому дегуманізація не лише колонізованих народів, а самих росіян, які теж є колонізованими. Угу. Тобто це дегуманізоване населення, і це дуже корисно для імперського центру, коли вони можуть використовувати цей ресурс. Чому? Тому що ці люди здатні до найвищого рівня жорстокості. І це знов-таки, от ти питав, ексцес виконавця? Так, але ексцес виконавця – це є елементом сценарія. Це ж не просто, що от, ну, хтось там когось вбив, зґвалтував. Це закладено. Це закладено, і це саме собою працює, і це не карається, я так розумію. Угу. Це не те, що їм дають вказівки, там, заходьте і там гвалтуйте, вбивайте, але це органічний прояв от цієї зграї вбивців, гвалтівників і мародерів. Тому що це армію назвати не можна навіть. Це реально, але зрештою, а як інакше, що росіяни, Російська імперія якось інакше колись воювала? Ну, так завжди було, в принципі. Вона завжди так воювала. Так, не треба, так. Знов-таки, не треба романтизувати Російську імперію. Вона завжди воювала так. 16 вагонів Жукова там привезених з Берліна, чи ще щось в Монтору, так, чи так. А якщо візьмемо, наприклад, придушення повстання Костюшко, так. А як один з перших, по-перше, різанини Києва, хто завжди так було. Муравйов. Ні, Муравйов, я маю на увазі ще раніше. Цей Боголюбський, чи Андрій Боголюбський, та середньовіччя, так. Муравйов це теж жах, те, що вони в 18-го року чи 19-го, коли вони зайшли в Київ, це. Тому вони завжди були такими. А сьогодні це от проявляється в таких формах. Війни існують, в принципі, всю історію людства. Це частина нашої природи. Чи можливо від собі життя без воїн, чи це утопія? Чи війни – це тригер черговий для розвитку? Ну, тут я відсилаю до нашого подкасту з Володією Ярмоленко, який згадував «Культ подкаст». Ми записали нещодавно подкаст про війну.
Тому там ми 40 хвилин говоримо лише про війну. З тобою ми говоримо про різні речі та пов'язані з війною, а там ми говоримо лише про війну. Давай називаємо його, бо я забув, як він називається, щоб люди Культ-подкаст. Культ-подкаст і назва підкаст. Там, там здається, що таке війна, чи просто про війну. Там. Я от якось, ну окей, ви знайдете, я думаю, то варто послухати. Але просто коротко деякі сюжети можу відтворити, які ми там обговорювали. От, в принципі, є таке в нашій історії інтелектуальні такі явища, які ми можемо назвати філософією війни. Да? Тобто війна осмислювалася філософами. Mm-hmm. І тут, ну, для мене, як для германіста, для людини, яка займається все своє життя німецькою філософією, тут є дві позиції певною мірою протилежні: це Кант і Гегель. І щодо війни. Mm-hmm. І їхні позиції втілені в двох таких фундаментальних творах: твір Канта «Довічного миру» і твір Гегеля «Філософія права». От «Філософія права» щодо війни Гегель певною мірою приховано полемізує з Кантом. Це дві радикально, начебто, крайні позиції. Чому? Тому що для Канта органічним станом людського життя є мир. Це те, до чого ми маємо прагнути. І тому, навіть якщо зараз мир неможливий, але ми маємо жити зараз так, щоб ми колись могли встановити оцей вічний мир. Чому? Тому що Кант говорить, що взагалі майбутнє людство можливо або через конфедерацію всіх народів миру, або на цвинтарі людства. Угу. І там от навіть гра слів, що таке цвинтар. Німецькою це Фрідхоф або Кіркхоф, Фрідхоф. Що таке Фрідхоф? Це, ну, подвір'я миру. Кіркхоф – це церковне подвір'я. А Кіркхоф – це церковне подвір'я, але і там спокій повний. Та? Але спокій, можливо, як? Коли всі помруть, буде на цвинтарі спокій вам. Або ми маємо якось колись домовитися. І от, що важливо в цьому творі Канта? Він говорить, так, на сьогодні війна – неусувний елемент людської історії. Але ми сьогодні, ми не можемо укласти угоду про вічний мир. Але ми сьогодні маємо укласти попередню угоду, яка не дозволить навіть під час війни вчиняти таке, що унеможливить колись, ну, повернення до миру. Так, колись ми маємо укласти цього. І зрештою на цьому базується, от на цьому творі Канта, чому він вкрай актуальний сьогодні. На цьому творі Канта базується взагалі наше уявлення про конвенційну війну. От всі ці конвенційні елементи, які сьогодні всі практично порушили росіяни, так? От вони, в принципі, порушили всі можливі угоди про попередні, пункти попередньої угоди про мир. І шанси для перемовини. Так. От вони навмисно роблять так, що, в принципі, вийти з ними на перемовини неможливо, бо вони катують, гвалтують, знищують, це признати, вбивають, що так, цивільних, ставляться до військовополонених, не де як військовополонених. Оці розмови про те, що вони збираються розстрілювати військовополонених. За що? За те, що вони воїни? Ну, це жах. Ми навіть, якщо доводимо, скажімо, злочини проти людяності, порушення правил і законів війни з боку російських нелюдів, ми ж їх не розстрілюємо. Та, вони отримують якісь терміни, навіть довічно, але все одно ми не позбавляємо їхнє життя. Тобто ми дотримуємося цих. Натомість росіяни – ні. Але Кант певною мірою прекраснодушний, і ми не знаємо, чи направду колись людство досягне цього стану вічного миру, і чи є мир взагалі органічним станом людства. І от Гегель відповідає – ні. Мир не є органічним станом людства. Органічним станом, і хоч би як це нам було прикро чути, почасти є і війна. Війна – це неусувний елемент історії. Але, говорить Гегель, війна – це завжди шанс. Чому? Тому що з війни слабке суспільство може вийти сильним. Угу. От війна, на думку Гегеля, виникає не через силу суспільства, а через слабкість. Коли от і тут ми маємо теж не лише про Росію думати. Ми маємо розуміти, що певною мірою, саме через те, що наше суспільство було недостатньо сильним, недостатньо єдиним, цілісним, що ми все ж таки не сформували остаточно політичну націю, це також спричинилося до того, що ми потрапили в цю ситуацію. Я ж ніяк не виправдовую Росію. Вона просто скористалася цією слабкістю. І чи
було б якось інакше, якби ми були справжньою сильною політичною нацією, це велике питання. Але те, що росіяни скористалися нашою слабкістю, це очевидно. Ну, це можемо просто на прикладах показати вже конкретно політичних. І от два різні погляди на природу війни в людській історії, що це неусувний елемент людської історії, це Гегель, і що це патологія, яку треба подолати, вилікувати і, зрештою, прийти до вічного миру, це Кант. Де істинний погляд? Хто зна? Мені здається, як завжди, Аристотель би сказав десь посередині. Оцей месотес, середній шлях. Що, ну, я б сказав так, що зрештою нас же цікавить не лише дескрипція, нас же цікавить не лише опис того, що є, а нас цікавить рецепт, що ми маємо робити. І от я б сказав так, що попри жахливе усвідомлення того, що почасти Гегель правий, і війна є неусувним елементом людської історії, ми маємо все ж таки дослухатися до Канта, і навіть коли триває війна, поводитися так, аби ми колись змогли укласти цю угоду про вічний мир. Хоча, може, вона і недосяжна. Може, і недосяжна цей вічний мир, і може, недосяжна ця угода. Але без цього вбиваються будь-які умови можливості людяності. Тому, от знов-таки, усвідомлюючи, що наразі війна неусувна, але все ж таки пам'ятати про необхідність укладання оцього вічного миру. Якими засобами, як це робити сьогодні, коли ми стикаємося з таким жахливим ворогом, який порушує всі можливі пункти цієї угоди попередньої, це велике питання, велике завдання і великий виклик. Ну, зараз не до дуальності в цей час. Ясно. От ми заговорили, що ми не були готові, і наше суспільство не готове було з купою причин. І ми недооцінюємо так званий «русський мір» всередині нас, навколо нас. На твою думку, наскільки він живучий зараз? Чи вдалося нам його витравити? Ну, до кінця, зрозумію, це нереально, але чи є динаміка якась така тотальна, що от від 70% туди до 30% чи 10% зараз, умовно, ну, по цифрах? Динаміка, вона була і до цієї гарячої фази війни, мені здається, все ж таки позитивна, в сенсі подолання руського миру. Mm-hmm. Війна спричинилася до прискорення цих процесів, але сказати, що сьогодні ми вже повністю це подолали і вийшли з цього постколоніального стану, аж ніяк не випадає. Mm-hmm. І це велике завдання для поколінь українських інтелектуалів, політиків, соціальних діячів, аби зрештою позбутися цієї колоніальної і постколоніальної залежності. Причому вона, ну, насамперед це очевидно, да? Вона там пов'язана з російською мовою, там, з російськими наративами, але, на жаль, вона також працює і опосередковано. Вона працює інколи навіть через українську мову, через якісь начебто українські наративи. Mm-hmm. Да? Ну, от я умовно... Таке питання от у мене було б для вчителя, от такого пересічного вчителя української мови і української літератури, а чи задоволені ви тими підручниками, за якими ви навчаєте дітей українській літературі і мові? От, як на мене, відповідь мала бути негативною. Чому? Тому що ми ці підручники успадкували від Совєтського Союзу. І от я згадую, скажімо, як нам викладали в школі, в совєтській школі Шевченка, це був жах. Угу. Його викладали багато, але його викладали так, щоб це викликало огиду. І я вже перевідкривав для себе Шевченка, вже дорослою людиною, і я розумів, наскільки це геніальний поет, і наскільки він суголосний, особливо зараз, з тим, що відбувається. І як його грамотно задавили в школі. І так. Але от парадокс в тому, що його не через те, що його давали замало, а через те, що його нав'язували, причому подавали його в геть неприйнятний для молоді спосіб. Угу. Але, на жаль, ось рудименти того способу подання, скажімо, Шевченка, вони присутні в сучасних методичках, підручниках, способах викладання тощо. Ну і вся українська література, і вся українська культура. Тому імперія, вона підла і хитра. Вона інколи приходить в твій дім, вдягається в твій одяг, сідає поруч з тобою, розмовляє твоєю мовою, п'є твої напої та стає начебто близькою. І отут вона небезпечна. Тому що сьогодні там марки російська мова,
там симпатія до Кремля, Крим наш, там, тут все зрозуміло, це вороги, тут дуже просто. А от коли вони вчиняють так от опосередковано, підступно, підло, так, з-під килиму, оце дуже небезпечно. І тут як з цим працювати, це велике питання до всіх нас. Я не знаю, як зараз, але в жодному підручнику не було ніколи згадано, що ми постколоніальна країна. І я не знаю, чи зараз в загальному дискурсі існує якесь от таке конкретне визначення, щоб зрозуміли всі більші, що ми постколоніальна країна. Бо це наша біда, мені здається, що ми цього не розуміємо до кінця. Ну, зараз виникають нові історії. Та, от, прекрасна книжка, згадувана вже Сергія Плахія, «Україна – брама Європи». Минулоріч вийшла книжка Ярослава Грицака про глобальну історію України, подолати минуле. Хоч би як це ставитися до цих книжок, вони викликають багато критики, але це добре. От, що вони викликають, я от вважаю, що те, що ці книжки з'являються, і що вони неоднозначні, що вони не повні, що вони викликають критику. Я сам, наприклад, не все там сприймаю. Але от так народжується, тому що наука дискурсивна, вона критична. Так? І от нам потрібно багато ще історії України, так? І нових візій. І українську історію світу, світової цивілізації. От, також наше бачення того, що взагалі в світі відбувається, яку роль Україна відіграє у світі, і яке місце посідає, і має посісти. Але це тут ми взагалі лише на початку процесу, мені здається. Якщо там щодо української мови, літератури більш-менш зрозуміло, ми маємо відновлювати, по-перше, і перевідкривати для себе забуті імена, та залучати їх і в шкільні курси, і в університетські, змінювати, що дуже важливо, настанови, та, от, подавати так, щоб це було цікаво, щоб це було модерно. Щоб це заохочувати молодь, дітей це вивчати. Це велике завдання, але тут більш-менш зрозуміло. Тобто тут стратегія зрозуміла, тут тактику треба розробити. А от з подоланням нашого постколоніального минулого і теперішності нашої в історичних наративах, тут ці стратегії лише починають формуватися. І це велике завдання і істориків, і філософів, і соціальних мислителів, соціологів, там, соціальних психологів, так, от формувати ці наративи, але знов-таки не вважати, що ми от можемо там дуже швидко побудувати один домінантний наратив і все з ним працювати. Ні, це шлях знов-таки до авторитаризму і тоталітаризму. Мають бути багато різних голосів, мають бути суперечки, незгоди, навіть інколи образи, але все ж таки в межах розуміння того, що ми робимо спільну справу. І це важливо. Без цього не народжується справжня політична нація. Зараз користуються можливістю, і існує ще така історія, що не можна говорити зараз під час війни про своїх погано, тому що все буде після війни, як там навіть і вже мем якийсь, я забув, як він звучить, чи все після війни, чи що. Де межі критики і самокритики під час війни? І чи не є загрозою зараз відсутність критичного підходу до нашої влади, не до ЗСУ, до влади? Чи не це загрозою для народження все-таки якихось таких тоталітарних спроб? Це проблема, причому вона існувала завжди для інтелектуалів. Я про це написав колись колонку на тижні українському під назвою «Злиденність інтелектуалів», «Mission Impossible», «Злиденність інтелектуалів», «Місія неможлива», «Злиденність інтелектуалів». Та? Чому? Тому що я вважаю, що одною з головних місій інтелектуалів, байдуже, це філософи академічні, чи це історики, чи це письменники, чи це позаакадемічні інтелектуали, журналісти, це критична місія. Тобто ми маємо критикувати власно саме через любов до власної держави, до власного народу. Ми маємо критикувати ті процеси і ті події, які нас не влаштовують. Але під час війни, навіть під час тієї, скажімо, не гарячої фази війни, яка встановилася після, умовно, 2015 року, після там Іловайської, Дебальцевої, так, навіть тоді от наша критична функція була підважена. Тому що завжди виникало питання, а де оця межа між
критично налаштованим інтелектуалом, який любить свою батьківщину, свій народ, та, і дбає про власну державу, про її безпеку, та, і про її успішність. І або useful idiot, та, корисним ідіотом, mm-hmm. який просто підіграє ворогу, або свідомого маніпулятора, який за певні гроші просто тут виконує певну партію, яка вбудовується в цей умовний хор Кремля. Та. І відповіді однозначно це питання ніколи не існує. Ми завжди ризикуємо, тому що з одного боку не бути критичними не випадає, тоді ми зраджуємо власну місію. Але де та межа критичності, яка перетворюється на ворожість, угу. це теж велике питання. А надто зараз, коли от, та влада, яка прийшла 19-го року, вона ж прийшла з якими слоганами, які сьогодні дико звучать, ми про них вже забули. Але там побачити мир в очах Путіна, угу. та, домовитися посередині, де посередині? В Бучі, в Маріуполі. Та? Але ця влада трансформується, вона вже таку риторику не використовує. А вона трансформується? Не знаю, але принаймні в дискурсі так. Угу. Дискурс вже інший, угу. не звучить це. Та? Угу. І отут виникає питання, чи критикувати, чи промовчати. Ну, мені здається, що тут, по-перше, треба розрізняти ті меседжі, які ми комунікуємо назовні, і ті меседжі, які ми комунікуємо всередину країни. От, ну, простий приклад, я, мені здається, вже згадував в нашій розмові. На початку березня до мене звернувся німецький журналіст із проханням дати інтерв'ю. Здебільшого про актуальну ситуацію в Києві, коли Київ був загрожений, коли російські війська стояли прямо на от межі Києва, заходили почасти в Київ, а я був там. Але наприкінці він все ж таки готував це питання і от запитав, от як ви ставитеся до вашого президента Зеленського. Я знаю, що ви його до війни, ну, до фази цієї війни критикували, ви не були прихильником Зеленського, називали його віртуальною постаттю політичною. І я відразу сказав, у нас війна, гаряча фаза. І в цей момент я не буду критикувати нашого президента, ну, він же є головнокомандувачем. Да? Він не втік, він в Києві, він виконує свої функції. Тому сьогодні нам треба перемогти у війні, завтра ми знову будемо, я сподіваюся, справжньою вільною політичною нацією, ліберальною демократією, і ми продовжимо наші політичні дискусії. І саме за це ми сьогодні воюємо, за право того, щоб ми в нашій країні, в нашому суспільстві мали право на відкриті політичні дискусії, чого не мають росіяни, наприклад. Mm-hmm. Да? Але це меседж назовні. І це однозначно. Я, от сьогодні я ніколи не скажу німцю, британцю, французу. Да, тому що нам головне сьогодні, щоб була світова підтримка, щоб зброя йшла, і щоб ми могли боронити власну землю і знищувати ворога. А от які меседжі комунікувати всередину країни для нашого суспільства? Це велике питання. Ба більше, не треба забувати, що ці меседжі можуть бути перекладені іншими мовами, і це ж почуті на Заході, або на Сході, або на Півдні. Тому що, от, наприклад, цей журналіст німецький, він же апелював до моєї статті чи інтерв'ю українською мовою. Google перекладач дав йому змогу, він не знав українську, він просто знайшов якусь мою публікацію, переклав, або йому переклали, і оп, та, от з'являється. От така причина мені поставити таке питання. І знову-таки, це завжди питання болісне для нас. Коли ми з критиків, які люблять свою державу і свою країну, які хочуть, щоб ми залишилися як вільна політична нація, щоб ми жили вільно і гідно, і тому критикуємо. І коли ми перетворюємося в своїй критиці на useful idiots або на проплачених, скажімо, агентів ворога. І ця межа її перетнути дуже легко, і це небезпечна межа. Але в цьому і от складна місія інтелектуалів, в тому, щоб бути критичними, але при тому не перетворитися на ворога власної держави і власного народу. І наша критичність – це, зрештою, прояв нашої любові. От, ну, власне, та, так. Це те, що треба розуміти теж політикам і там іншим там представникам влади, чиновникам, що в цьому функція інтелектуалів, в цьому функція філософів, істориків, соціологів, письменників, журналістів. Журналісти – це взагалі четверта влада. Та ми маємо бути критичними.
А вони мають дослухатися до нашої критики. І ми критикуємо не тому, що ми їх ненавидимо. Ми в одному зацікавлені, насправді. Так, ми зацікавлені. І якщо сьогодні прийшла навіть до нашої влади теперішнє усвідомлення, що ми живемо в одній країні, і що Росія – це ворог, і що для того, щоб вижити в цій страшній війні, ні, і якось перемогти, то ми маємо дослухатися одне до одного і чути навіть неприємні речі, ну, це було б дуже таким важливим кроком і перетворення нашої доволі інфантильної політичної еліти на справжню політичну еліту. Ну так, щоб вони навчилися чути, як в часі цивілізовані країни, чути. Те, що ми говорили з тобою, чути. Та, ну і окрім того, тут же ж не треба вигадувати нічого, є ж класичне визначення еліт Парето Мозка, що еліти, що таке немаргінальна справжня еліта? Вона має поєднувати владу, багатство і інтелект. Якщо бракує одного елементу, то це маргінальна еліта, а маргінальна еліта загрожує всьому суспільству. Але треба розуміти, що не може, тут же ми переходимо вже на індивідуальний рівень, і не можуть всі люди при владі мати ці характеристики. Тому є різні центри, є інтелектуальні центри, є центри, де накопичується в цивілізований, прозорий спосіб багатства суспільне, так, яке може потім бути спрямоване на якісь проекти. Є, зрештою, от, топаси влади, так, і в цивілізованому суспільстві знов-таки має бути розподіл влад. Там є виконавча, законодавча, судова, журналістика, як четверта влада, і зараз говорять про соцмережі, як п'ятий от вимір влади. І якщо це все органічно і збалансовано працює, ми маємо сучасні цивілізовані ліберальні демократії. Якщо щось випадає з цього оркестру, то от починаються ті хвороби, які, зрештою, і зумовлюють те, що ми сказали, що суспільство стає слабким. А суспільство слабке загрожене і зовнішнім агресорам, і внутрішніми негараздами. І війна може вибухнути і зсередини також. От це теж небезпечно. Останнє питання, яке я тобі обіцяв, банальне, що я от перший і останнє. Що ти зробиш в перший же день після перемоги? Це знов-таки залежить від того, якою буде перемога. Але мені здається, що зрештою не зроблю нічого нового. От просто прокинуся і буду жити далі. Ну, ясно, що підійму келих за перемогу, та дякувати Богу, що це відбудеться, і ми всі сподіваємося, що це відбудеться. Але, ну, знов-таки, от, якщо вважати, що перемога відбудеться, то ми маємо готувати себе до життя після того, і ми маємо органічно перейти в цей стан, щоб не сприйняти це все відбулося, і далі вже далі буде багато роботи. Так. Дуже багато роботи. З відновлення нашої країни, зрештою, з подолання тих негараздів, які були і залишаться. І от я боюся двох речей. Після перемоги умовної. З одного боку, і це дві крайнощі також. З одного боку, от, будь-яка війна породжує дискурс ненависті. Ми ненавидимо сьогодні не лише Путіна, а росіяни, це доволі органічно. Але ненависть дуже небезпечна. Але вірус ненависті в нас живе. Так, це. І от я навіть про це написав теж колись колонку, я назвав цей текст «Асиметрія відплати і конвертація ненависти». Це було ще до гарячої фази війни, це було відразу по слідах Майдану. І мене заскочив один епізод, з цього починається ця колонка, і вона народилася з цього. Це слова жінки, яка на Майдані ховала когось зі своїх близьких. І ми це почули, стоячи поруч. Вона біля домовини сказала таку фразу. Якщо ви сприймаєте цих покликів, не вбивайте. Маючи на увазі тих, хто розстрілював на Майдані нас. Не вбивайте їх, нехай вони кожного дня переживають смерть власних дітей. І от я тоді з одного боку зрозумів, наскільки кристалево ясно вона от висловила всі наші, те, що ми відчували, оцю емоцію от жахливої ненависти до цих покидьків. Але з іншого боку це ж абсурд. Ну, не лише. Це радикальна жорстокість стосовно цих людей, тому що позбавити життя в цій ситуації – це менше покарання, ніж от дати переживати це. Але це ж неможливо. Це ж лише у фантастичних фільмах. І
Романа це вибрала. І от тоді в мене виникла оця метафора асиметрії відплати, тому що навіть за ті злочини, які вчиняли зграя Януковича і оці всі спецслужби, ну і їхні ляльководи в Кремлі на чолі з Путіним, навіть ті злочини, як їх покарати симетрично? Mm-hmm. Будь-яка відплата буде асиметрична. В свідомості тієї жінки навіть вбивство цих покидьків це буде асиметрично, це недостатньо. Та. Але з цим треба якось жити, давати собі раду. Тому що ця ненависть, яка це посилюється усвідомленням того, що будь-яка відплата є недостатньо, вона зростає. І тому нам треба цю ненависть конвертувати в щось позитивне, щось конструктивне. А тому що якщо ми просто залишимося в цьому наративі ненависті, ми самих себе знищимо. До речі, так як зробили росіяни, бо в російській історії існує цей наратив ненависти, є оповідання Шолохова, яке так і називається, «Наука ненависти», стосовно кого? Стосовно німців і нацистів. Тоді зрозуміло під час Другої світової війни, але потім вбивче для самих росіян. Угу. І були оці твори «Убії», «Убії» Сіменова і Рінкова, які були, от вони спали в російській свідомості, а Путін це просто запустив. Але тепер не проти німецьких нацистів, а проти українців, британців, американців. І вже байдуже, логічно не пояснить, що зрештою британці, американці ж вони перемогли нацизм разом з Совєтським Союзом. Але сьогодні оця ненависть раціональна, вона спрямована проти західного світу, проти України тощо. От ми в жодному разі не маємо права піти цим шляхом. Це самовбивча стратегія. Але з іншого боку, я боюся, що ми переможемо, дай Боже, і ми скажемо, все, клас, та, от ми перемогли, і зрештою тепер ми справжня ліберальна демократія, ми справжня от, країна західна. Даруйте, а куди поділися наші корумповані чиновники? Та? Ті всі люди, які сьогодні є у владі, які залишилися від совєтських часів, та все це гіб'йо, яке сидить на своїх місцях колишні, так? Вони ж нікуди не поділися. І які зараз мародерять? Вони мародерять. Деякі ні. Деякі перефарбувалися в патріотів, які навіть там на риторичних якихось рівнях, на дискурсивних підтримують армію, там щось говорять, та, або мовчать. Так? Але вони ж є. Вони ж нікуди не поділися. І якщо ми не дамо собі раду з цим спадком, з цим справжнім імперським спадком, mm-hmm. просто там російськомовний там нацист російський. Тут ясно, це mm-hmm. ворог. А оцей українець, який живе поруч зі мною, який ходить зі мною на роботу, який спілкується українською мовою, який відтворює формально ті наративи наші, тому що це пристосуванець, який завжди буде просто робити те, що каже влада. Але це також нас тягне в це імперське минуле. І оце два екстремуми. Як з одного боку подолати цю ненависть, яка є органічною, і яку не можна сьогодні сказати, ні, все, стоп, ні, як ворог, він вбиває. Да? Але з іншого боку і не от заспокоїтися, що от все, ми перемогли і все добре. Ні, це лише початок великої роботи. Тому я для мене це не означає, що от перемоги і все, що закінчилося, почалося нове. Ні, це великий шлях, який ми маємо здолати разом. І дай Боже, щоб це ми подолали, щоб ми нашим дітям передали іншу країну. Насправді вільну, насправді гідну, насправді вбудовану в світову культуру і от в світ цих політичних вільних націй. От, це велике завдання. Це був Богдан Кибуладзе, професор, доктор філософських наук, перекладач, письменник. Я тобі дякую. Дякую. Наступного йоду.